Пане Сергію, ви ще до повномасштабної війни Росії проти України виїжджали в експедиції, збирали різноманітні спогади, історії, архівні дані, різноманітні речі, які мають історичне значення. Як зараз? Чи вдається? Так як були до війни експедиції, запланованих у нас немає, звичайно, але ми намагаємося якось виїжджати в громади, хоч щось найцікавіше фіксувати, записувати, рятувати. Це стосується і запису усних спогадів старожилів, так, до яких ми або не встигли, можливо, до війни поїхати, або які, ну, інформація про яких з'явилася вже в контексті війни, що цю людину бажано було б записати, бо якісь унікальні свідчення може надати. Чи це сканування, наприклад, родинних архівів, чи якихось сільських музеїв, можливо, там невеличких і так далі, чи приватних зібрань. От таким займаємося. Це все можна вписати в, ну, мабуть, в таке якесь екстрене, знаєте, реагування, в такі екстрені випадки, тому що вже зафіксовано багато випадків в прифронтових селах, де були влучання, наприклад, в сільські невеличкі музеї, які знаходилися при клубах, при школах, там, чи при інших закладах культури, при бібліотеках, і просто були знищені, ну, і зібрання, це і там якісь музейні зібрання, і якісь фотокартки, можливо, архіви, які знаходилися в цих закладах культури. Тому оцифровка їх просто, ну, негайно, терміново важлива, це взагалі без сумніву. І відповідно намагаємося отакі такі речі теж оцифровувати, які от такі локальні маленькі музейчики, архіви, зібрання якісь приватні і так далі. Тому що є загроза знищення пряма. Власне, до яких сіл, до яких населених пунктів, містечків зараз вдається виїжджати? Ну, ми останні наші виїзди, і найбільша, мабуть, їх кількість була якраз спрямована на колишній Голіпільський район, нині Пологівський, неокупована його частина, так, яка знаходиться при фронтовій зоні. Тобто це там і Гуляйполе, села Успенівка, Воздвижівка. Ми туди часто їдемо, якби їздимо із такою волонтерською гуманітарною місіями. А якщо не маєте змоги виїжджати, а от, наприклад, люди мають що вам передати або хочуть просто передати, аби воно було збережено, яким чином можуть вас знайти і взагалі чи трапляються такі випадки? Що якщо люди, наприклад, виїжджають і хотіли би оцифрувати свої архіви, зробити копії, то люди можуть до нас звертатися через соцмережі, телефон легко, тобто можуть набрати. І ми якби надавали послуги якраз оцифровки. Це ми робили і до війни, власне, тому що люди виїжджають і за кордон, і не, ну, теж немає певності, чи вони повернутися. І не всі можуть забрати з собою десь в евакуацію, наприклад, якісь родинні архіви, бо це великі об'єми, там якісь фотоальбоми, чи якісь, можливо, документи родинні, чи ще якісь речі. Тобто ми це теж можемо оцифровувати, людині, відповідно, це не даємо на флешках в оцифрованому форматі. А чи бувають випадки, коли вам, наприклад, передають не документи, ні фотографії, а, наприклад, якісь, скажімо так, елементи декору, оскільки ми у вас в кабінеті бачили вже з Гуляйпілля, можливо, ще щось маєте? Звичайно, ну і в контексті експедиції в мирний час і зараз багато люди якраз таких побутових якихось речей віддають. У нас величезна колекція рушників вишитих, наприклад, і сорочки там є також вишиті. Тобто це теж те, що віддають люди. Ну, абсолютно там для музею, для історії. Ну, людям не потрібно, і вони розуміють, що, ну, воно буде втрачене там після їхньої смерті. Дуже часто люди з цілею якраз збереження віддають історикам для того, аби це збереглося і в подальшому десь може бути продемонстровано в контексті якихось виставок, експозицій в музеях і тому подібне. Власне, чи трапляються зараз випадки, що допомагають і військові, оскільки вони безпосередньо перебувають поблизу лінії фронту, на лінії фронту, містах, де тривають зараз обстріли, маю на увазі там, де ви можете дістатися, але з певних причин, наприклад, не виїжджаєте чи перебуваєте тут. А вони там, вони можуть збирати якісь такі дані і передавати, і чи траплялося таке? Звичайно, ну, зокрема, ця історія якраз от із селом Тимирівка, в яке майже немає доступу через те, що воно на передньому, якраз на передній лінії, на лінії вогню, на лінії зіткнення. Там перебувають наші військові ЗСУ, і село майже повністю знищено, там знищена церква, і ті якраз бійці ЗСУ, з якими я контактую, зокрема, рятували, допомагали вивезенню із церкви якраз ікон, документів, книг, старих біблій і так далі. Вони це все евакуювали централізовано в північніші регіони, в навколишні села, вивозили. Це було якраз із через контакти з місцевим священником, тобто це все було централізовано, погоджено і так далі. Люди допомагали, військові допомагали якраз вивезенню цих от речей, таким чином рятували унікальні теж ікони старі, які люди в цю церкву приносили. Тобто це все виготовлено, ну, автохтонне на цій території, тобто ті ж ікони, які зберігалися в родинних архівах, вони передавалися в церкву, тепер вони якби вивозяться, вивезлися, таким чином збереглися. Плюс вдалося врятувати цей один архів,
який я вам показував, так, якраз за допомогою військових, це був будинок, в який було влучання артилерії ворожої, і він був повністю зруйнований, але військові зібрали те, що змогли, власне, після руйнації будинку зібрали, там були фотокартки, якісь були родинні документи, які були просто розкидані, і ну, після першого дощу воно все було втрачено, під дією вологи, воно все ну, фактично було знищено. Але військові це все якраз зібрали, допомогли вивезти з села, передали нам на сканування, власне. Там дійсно цікавий архів, багато фотокарток 20-30-х років і часів Російської імперії якраз. Це архів селянської родини, яка мешкала в цьому селі. Тому це дуже така достойна історія. Зараз, під час повномасштабної війни, чи були для вас якісь унікальні історії або унікальні якісь документи, що вас вразило? Наприклад, там навколо Успенівки це люди, яких ми записували, люди, які весь час прожили в одному селі, і дуже часто це невеликі хутори, які вже такі вимирають, і там лишилося декілька буквально будинків, і в цих будинках живуть якраз старожили, яким за 90, за 80 років, які народилися тут і все життя тут прожили, і ми розуміємо, що це останні люди з цього села, і якщо їх не записати, то інформацію про це село вже не буде кому розказати, бо наша задача це зафіксувати. Була одна бабуся, якій теж 93 роки, якраз село Павлівка біля села Успенівка, поруч Успенівського старостату. Вона теж одна з останніх мешканців цього невеликого села. Вона там народилася, все життя там прожила. Її батько був репресований, вона пережила в цьому селі Голодомор і 32-33, і післявоєнний, 46-47. Ну, це унікальна жива людина, яка пам'ятає, фактично, яка прожила історію фактично всього 20-го століття. Вона може відтворити це в своїй пам'яті. Це само по собі є унікальне. Відповідно, і архіви в неї величезні були, які ми також відсканували і все зафіксували. Величезні фотоархіви були, якраз які стосуються цього села, 30-ті роки, 20-ті роки, багато кількість була фотокарток, тому що її дід був теж репресований, розкуркулений в свій час. Це була небідна родина в 20-х роках. Відповідно, мали змогу фотографуватися. Колосальний архів, неймовірно цікаві спогади. І це все в комплексі якраз от відтворює історію цього маленького села впродовж майже всього 20-го століття. Оцифровані документи, фотографії, різноманітні речі. Куди далі вони йдуть? Взагалі все зберігається, оцифровується, звичайно, при архіві, при університеті. І архів є Гуляйпільських старожитностей, громадської організації. В подальшому плануємо ще в співпраці з німецькими нашими партнерами створювати Museum Digital, тобто віртуальний музей, де ми будемо вивантажувати велику кількість цих фотокарток, також завантажувати на ресурси, де можна буде онлайн переглядати це все. Так само ці речі можуть використовуватися в музеях. Ми планували в Гуляйполі відкриття в цьому році музею гуляйпільських старожитностей, так, де багато було матеріалів, якраз зібраних в експедиціях, вони б там були виставлені. Ну, але, на жаль, зараз цей процес відтермінований на час бойових дій. А про що можуть розповісти фотокартки, документи? Я маю на увазі, це ж не лише період історії за якісь роки, це, можливо, також і про культуру, і про побут, і про моду навіть. Якщо детально це досліджувати, історію фото, власне, історію людей, які зображені на фото, як вони зображені, в чому вони одягнуті, де вони стоять, чи це кабінетна фотокартка, чи це десь на вулиці, на відкритому просторі. І якщо ця фотокартка в контексті якраз архівів родинних, комплексів родинних архівів чи родинних фотоальбомів, це набагато більше інформації, можна з неї витягнути. Правді, зараз дуже позитивні тенденції до збільшення цікавості якраз своєю генеалогією. Дуже багато запитів на дослідження, генеалогічні дослідження. І якраз ці фотокартки дають можливість відтворити, знайти своїх родичів. Якщо фотокартка гарно атрибутована, то, наприклад, якщо це колективні, наприклад, фотокартки селян 20-х, 30-х, 40-х років будь-яких, то на цих фотокартках люди можуть знайти ще й свою рідню, ну, в архівах яких не зберігалось такої фотокартки, але зберігалася, грубо кажучи, в сусіда. Чи є співпраця з філологами, оскільки на фотокартках, наприклад, позаду є надписи, і деякі з них російською мовою, деякі українською, деякі, так би мовити, суржиком? Ну так, це окремий теж напрямок, ну, прям такої постійної, там кожну фотокартку, звичайно, що не опрацьовують філологи, які ми знаходимо чи скануємо, але якщо це якісь конкретно вузькі проекти, в яких ми брали участь, то ми можемо залучати, звичайно, і філологів, які саме роблять текстуальний аналіз того, що там написано. Тому що це все поєднання російської граматики, бо школи були російськими, люди дуже часто закінчували російські школи в більшості своїй, але говорили українською, і оце поєднання, накладання цих граматики із
з лексикою, відповідно, дуже породжують цікаві тексти. Якщо, наприклад, перебувати в експедиції і немає там електроенергії, чи маєте змогу оцифровувати там безпосередньо? Ми з собою на виїзд, звичайно, завжди возимо це обов'язково сканер, обов'язково фотоапарат, якщо треба щось зафіксувати, відсканувати. І з собою возимо сонячну станцію, тобто батарею із сонячними панелями. Ну, але, як правило, це просто заряджена батарея, яку ми можемо під'єднувати до обладнання, ноутбук, сканер, відповідно, оперативно десь відсканувати щось там в селі, наприклад, де немає світла. Ну, декілька разів ми так використовували, це дуже корисно насправді. Пане Сергію, власне, зараз, під час повномасштабної війни, чи дійсно необхідно збирати ці спогади і в чому цінність? Звичайно, треба. Цінність, величезна цінність, тому що це пам'ять. Це пам'ять народу, це наша історія, це пам'ять роду, пам'ять поколінь. І, ну, звичайно, треба. Тому що в пам'яті людей закладені речі, які не можна дослідити в архівах, розумієте, по документам. Тому оця усна історія зараз набирає дуже популярності і набирає обертів. Окрім того, дуже важливо фіксувати якраз свідчення людей, які пережили вже цю війну, які були постраждалі чи евакуйовані, чи це будуть учасники бойових дій. Це дасть в подальшому можливість відтворити події, які відбувалися. Тому це теж важливо і вже сучасну історію теж фіксувати. Пане Сергію, я вам дякую за розмову і бажаю вам успіхів у вашій справі. Дякую.